Караван. Да, так ми говорили, але рішили, що краще будете чекати. Може йдемо туди, добрий вечір. Але вже тепер розминемо себе. Бюрфу. Але кровать пахне. Пахне, з'їсти хочеться. О, аж їсти хочеться. Але дуже гарний, гарний зробив. Ну пахне так, як Пасха. Ну. Що так довго до Пасхи? Що пів року чекати? Исповайте Господа, исповайте Господа, исповайте Господа. Ваша святость, именно знаємо, що ваша подорож була тяжка, довга, але віримо, що ваше перебуття із нами буде і легше, і веселіше. Як долетіли? Ми раді вас бачити. Раді вас бачити. Скільки днів вас чекав? Слава Богу! Слава Богу, що долетіли. Ви не долетіть. Ну, ми знали, що ви долетите, бо ми вас чекали. Ми раді вас завжди бачити в Чикаго. Багаж є 12. 12, ну, але ми вирішили прийти до того. Було більш цікавіше. Давно ви тут чекаєте? Ми думали, чи виглядаєте, це випадково Господь просто так дав. Так ми прилетіли в понеділок і у вас не закінчили. Ні, свято повинно було. Ми знали, що ви прилетите. Так? Так, ми були впевнені. Саме важливе свято в житті, 10-ліття.